Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Ми продовжуємо говорити про особливості вступної кампанії та можливості факультетів Аудитської юридичної академії. Радий вітати в нашій студії декан факультету адвокатури Національного університету Одеської академії Євген Кіжняк. Євгене, радий вітати знову в нашій студії. Доброго дня. Продовжуємо говорити про можливості, я підкреслив цей термін, тому що і батьки, і абітурієнти цікавляться. Якщо вже все добре, якщо вже дитина, вона завжди дитина, а молодий там чоловік чи дівчина поступають до факультету адвокатури, що далі? Як знання так отримують студенти, а потім що далі? Практика, стажування, які є механізми долучання студента-теоретика до практики? З перших днів навчання ми готуємо наших студентів не тільки з точки зору теорії, але ми готуємо їх до життя, до практичної діяльності. У нас на базі факультету був підписаний меморандум про співпрацю між Національним університетом Одеської юридичної академії та Національною асоціацією адвокатів України. В рамках цієї співпраці ми проводимо спільні заходи з Національною асоціацією адвокатів України та Радою адвокатів Одеської області. З перших днів, як я сказав, ми наших студентів готуємо до практичної діяльності. Ми проводимо безліч ярмарок вакансій. В цих ярмарках вакансій приймають участь з однієї сторони адвокатські об'єднання, адвокатське бюро та адвокати, які здійснюють самостійну діяльність. І з другої сторони приймають участь наші студенти. Ми даємо можливість приймати участь в ярмарці вакансій студентам з першого по шостий курс. Чому саме так? По-перше, перш ніж потрапити на ярмарку вакансій, студент повинен скласти своє резюме. Навіть якщо це студент першого курсу, він отримує навики складання резюме. Він продумує свою співбесіду, як йому себе в найкращому світлі представити. Він отримує досвід безпосередньо співбесіди, як себе можна вигідніше, вибачте за це слово, продати, бо це ринок труда. І виграє на ринку труда той, хто себе може в більш яскравому світлі краще представити. Тобто ми наших студентів готуємо вже з перших днів навчання. Студенти старших курсів, у нас існує такий інститут індивідуальних графіків, коли ми дозволяємо нашим студентам за індивідуальним графіком навчання, якщо вони офіційно працевлаштовані, працювати і отримувати освіту. Ми даємо з радістю нашим студентам індивідуальні графіки і даємо можливість працювати. Чому? Тому що ми розуміємо, що навіть якщо студент навчається на третьому курсі, четвертому, і в нього він працює за цивільно-трудовим договором, так, то він уже отримує певні знання. Навіть якщо студент іде просто стажуватись на першому курсі, на другому курсі, офіційно не працевлаштований після занять, я розкажу про цю програму дещо пізніше, то коли він набирає, наприклад, на комп'ютері певний документ, у нього вже йде запам'ятовування і розуміння, як складаються правильно процесуальні документи і ведеться діловодство. Навіть якщо він виконує елементарну роботу у вигляді, наприклад, відсканувати або відкопіювати певні документи до позовної заяви. Він розуміє, як ця позовна заява складається, в якому порядку до неї додаються додатки, як оформляються ці додатки. Тобто це вже формує майбутнього юриста, майбутнього адвоката. Наступне, що ми в цьому році впроваджуємо, окрім ярмарки вакансій, у нас, на жаль, в цьому році із-за пандемії, карантину не вдалося провести ярмарку вакансій, але ми пішли іншим чином, ми запроваджуємо
стажування для наших студентів в канікулярний період і у вільний від навчання час. Тобто студенти можуть відвідувати адвокатське об'єднання, адвокатське бюро і проходити стажування і отримувати певні практичні навички. Ми зараз маємо домовленість з Радою адвокатів Одеської області про те, що нам надають охочих адвокатів, які бажають взяти стажистів до себе для того, щоб передати певні знання. Ми, в свою чергу, надаємо адвокатам від студентів резюме. Нас дуже багато на сьогоднішній день, як адвокатів з однієї сторони, ми навіть не очікували, що скільки адвокатів виявлять бажання взяти студентів і навчати їх. І дуже багато, не дивлячись на те, що зараз канікули, можна відпочивати, ходити на море, дуже багато студентів бажають піти на стажування. Я хотів би сказати, що у нас кожного року проводиться на базі університету конкурс «Найпрактикуючий факультет». Так от, по результатам 2019 року при університеті всі знають одесити і мешканці Одеської області юридичну клініку. І по результатам відвідування та роботи в юридичній клініці факультет адвокатури в 2019 році визнаний найпрактикуючим факультетом університету. Тобто це ще раз підкреслює особливу увагу підготовки в практичній діяльності. І ми, президент університету Сергій Васильович Ківалов, завжди підкреслює, що теорія з практикою повинна завжди йти нога в ногу. І особливу увагу ми повинні приділяти саме практичній складовій підготовки майбутнього юриста. І в цьому році, ви знаєте, що єдине фахове вступне випробування для справа для випускників 4-го курсу бакалаврів було саме спрямовано більш на практичну точку зору, а не теоретичну. Були безліч кейсів з практичними завданнями. Так, це достатньо таке дискусійне питання, великий ажіотаж, обурення зі сторони студентів отримало цьогорічне ЗНО для бакалаврів. Але все ж таки Міністерство освіти акцентує увагу не тільки на теоретичній складовій, а й практичній. У адвокатського об'єднання, так, або безпосереднього адвоката, студент зможе отримати і підтвердити свої теоретичні знання, які отримав з підручника, підтвердити їх і отримати додаткові знання безпосередньо вже на стажуванні або отримавши перше робоче місце. Так, про перше робоче місце я хотів би зазначити. У нас всі випускники до завершення навчання, вони всі працевлаштовані. Ми намагаємось підтримувати контакти з адвокатськими об'єднаннями і іншими адвокатами. І якщо комусь потрібен стажист або помічник адвоката, ми завжди нашим студентам допомагаємо працевлаштовуватись. І Сергій Васильович Ківалов, президент університету, говорить про те, і не словом, а ділом завжди доводить те, що ми студентів всіх 100% працевлаштовуємо, і наші студенти без роботи не бувають. Я хотів би сказати, що наші студенти працюють не тільки у адвокатів. Я, як практикуючий і діючий адвокат, я можу сказати про те, що заходячи в кожен суд, я завжди зустрічаю своїх випускників, наших випускників факультету адвокатури, секретарями, помічниками. Заходячи в правоохоронні органи, нещодавно був випадок, слідчий одного з райвідділків міста Одеси, це наш випускник факультету адвокатури. В прокуратурі є наші випускники. Тобто ми даємо максимальну підготовку, яка дозволяє нашим випускникам працювати у всіх правоохоронних органах, але ж все ж таки основний
момент підготовки спрямований все ж таки на адвокатуру. І великою гордістю для всіх нас є те, що Сергій Васильович Ківалов, президент університету, є діючим адвокатом. Хотів додати, випередили мене. Я додам, що минулого року відновив свою активну діяльність Сергій Ківалов, адвокатський в Раді. І ми також повинні додати, що цей досвід, ці знання для студентів і першачків, і другого курсу, і більш старшого, вони отримуються завдяки спілкуванню з відомими адвокатами, наскільки я знаю, завжди до юридичної академії приїздять адвокати з ім'ям, це публічні особи, і чимало цікаво розповідати, наскільки я розумію. Так, звичайно. У нас штатні викладачі або сумісники, це досить відомі адвокати і в Одесі, і в Одеській області, і взагалі в Україні та поза межами. Це і Бронц Йосиф Львович, це і Джабурія Олена Олександрівна, це наша завідуюча кафедри організації судових та правоохоронних органів і адвокатури, професор Бакаянова Нана Мезенівна, яка є діючим адвокатом, секретарем дисциплінарної комісії, кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Це і суддя 5-го апеляційного адміністративного суду Зуєва Лариса Євгенівна. І є ряд працівників прокуратури у відставці, це і Косюта Михайло Васильович, державний радник юстиції 2-го класу, доктор юридичних наук, який також розповідає і дає знання студентам щодо роботи правоохоронних органів і прокуратури. Це досить-досить багато юристів, правників, які адвокатів, суддів, прокурорів, які відомі на всю країну та за її межами. Таке питання виникло, а чи дозволяє ті знання, досвід, отримані студентами, працювати за кордоном? Можливо, комусь там потрібен адвокат якісний. Цей саме якісний адвокат, він вихований в Одеській юрокадемії. Таке ж трапляється? Звичайно, що у нас є досить багато студентів, які відкрили адвокатські свої фірми, адвокатські, ведуть адвокатську практику за межами країни і в Сполучених Штатах Америки і в країнах Європи. Звичайно, що такі у нас випускники є, це наша гордість. Однак наші випускники також можуть працювати і в межах міжнародного права. Тобто адвокат, ми звикли говорити про те, що адвокат – це тільки в межах національного права. Так? Але Одеса – це портове місце, місто, де ми кожен раз бачимо, що є міжнародні перевезення, є дуже багато іноземців, де потрібні знання міжнародного права. Тому така спеціалізація в адвокатурі зараз дуже поширена, і ми ведемо в цьому напрямку активну роботу з метою покращення підготовки майбутніх адвокатів в сфері міжнародного права і міжнародних відносин. Також ми не повинні забувати, що ми працюємо для аудиторії. Аудиторія – це батьки, абітурієнти. Триває кампанія вступна. Давайте нагадаємо, куди звертатися, з ким спілкуватися, щоб сьогоднішній там школяр, там 17-річний, став успішним в майбутньому адвокатом. Шановні абітурієнти, шановні батьки, якщо ви хочете, щоб ваша дитина була затребувана на ринку праці, щоб вона була успішною, то вам, як казали одні із відомих адвокатів, всі шляхи ведуть до адвокатів, вам на факультет адвокатури. Щоб стати студентом факультету адвокатури, вам потрібно звернутися в приймальну комісію за номером 048-719-8800, запитати факультет адвокатури, або безпосередньо прийти на вулицю Академічна, 2, місто Одеса, в приймальну комісію. Ми надамо всю необхідну інформацію, допоможемо, якщо необхідно, оформити персональний кабінет вступника
надамо всю необхідну інформацію. Ласкаво просимо, якщо ви станете нашими студентами і оберете факультет адвокатури, ви жодного дня про це, про свій вибір не пожалкуєте. Дякую, Євгене. Успіхів вам, вашій команді в важливій праці виховання талановитої і мудрої молоді. Дякую. Спасибо. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.